Російські окупанти намагаються якось виправдати своє перебування на захоплених українських територіях. І восени у Запорізькій області планують провести так звані вибори. Серед кандидатів – російські військові, освітяни-колаборанти та священники. Привіт, мене звуть Вероніка Хорольська, і сьогодні розповім вам про фейкові вибори, до яких росіяни готуються на захоплених територіях Запоріжжя. Ми дослідили список кандидатів, а це понад 700 осіб, які балотуються від партії «Єдина Росія». Саме їхні імена та обличчя допомагають державі-агресорці вдавати, що все відбувається законно. Зрозуміло, що це не так, а їхні обличчя ми вам зараз покажемо. Та перед тим, як продовжити дивитися відео, підпишіться на YouTube-канал «Слідство Інфо». З пропагандистських медіа ми дізналися, що росіяни планують провести вибори до деяких місцевих рад у вересні цього року. Окупанти хочуть обрати депутатів до рад Мелітополя, Енергодару, Токмаку, Михайлівки, Веселого та інших населених пунктів. Більшість кандидатів – колаборанти, які, судячи з цього, не тільки погодились співпрацювати з окупантами, але й прийняли російське громадянство, адже його наявність є однією з умов участі у виборах. Водночас серед анкет ми виявили росіян, яких привезли на керівні посади у регіоні. Коли ми досліджували профілі цих людей у соцмережах, то помітили, що більшість з них просякнуті любов'ю до всього радянського. У них обов'язково є фото з георгіївськими стрічками, листівками до Дня Побєди, пости про єдиний народ, а також відеозвернення з портретами Путіна чи російськими прапорами. Один з найвідоміших в Україні кандидатів, який хоче трохи окупантської влади на Запоріжжі – Дмитро Табачник. У його передвиборчому профілі зазначено, що він є радником гауляйтера Євгена Балицького, який вважає себе очільником окупованого Мелітополя. Табачник – давній фанат країни-агресорки. Він двічі був нардепом від партії регіонів, у часи Януковича обіймав посаду віце-прем'єра, а згодом став міністром освіти і науки, де проявив антиукраїнські настрої. Наприклад, у 2011 році він публічно сприяв появі російських підручників у школах Харкова, Донецька, Луганська та Криму. Школи Харкова, Криму, Донецька, Луганська і інших областей, якщо вони захочуть заказувати учебники 11 класу на російському язикі, вони їх отримують на російському язикі за счет государственного бюджету. Водночас кількість україномовних шкіл у цих регіонах зменшували під приводом малої кількості дітей. Табачник навіть отримав ляпаса квітами від студентки Києво-Могилянської академії як подяку за антиукраїнську діяльність у освіті. Після Революції Гідності Табачник втік з України, адже його підозрювали у зловживанні службовим становищем та розтраті бюджетних грошей. У 2015 році екс-міністра оголосили розшук, а його статки заарештували. Вже у 2022-му, після повномасштабного вторгнення, Дмитро Табачник допомагав Балицькому і Сальто контактувати з представниками РФ для захоплення Запорізької та Херсонської областей. За це він отримав підозру, а у 2023 році президент Володимир Зеленський позбавив Табачника українського громадянства. Віктор Зубрицький – ще один претендент на посаду фейкового депутата. Чоловік родом з Миколаєва називає себе радником голови так званої адміністрації Запорізької області. Я знаю, що нам потрібно робити, як нам потрібно це робити, і ми вже це робимо. Раніше Зубрицький жив у Києві і був креативним директором телеканалу «112 Україна». Це канал, який роками просував антиукраїнські наративи і російську пропаганду, за що зрештою потрапив під санкції. До слова, дружина Зубрицького була співвласницею 112-го. У 2016-му Зубрицький потрапив у список 21, який передбачав запровадження персональних санкцій щодо Віктора Януковича та людей із його найближчого оточення. Він перебував у цьому списку як людина, яка організувала операцію дезінформації українців про Майдан. До речі, у цьому ж списку є й вищезгаданий Табачник. Також Зубрицький спродюсував два антиукраїнські документальні, а радше пропагандистські фільми «Бійня на Майдані» та «Україна у вогні». Пам'ятаєте фейк про снігурів, яких нібито вбивають в Україні за те, що вони символізують Росію?
Маленьким деткам в 3-4 классе учителя предлагают на уроке природоведения кормить синичек, потому что они желто-синие, украинские птицы, и всячески избегать поддержки, а еще лучше охотиться на снегирей. Так от, його автор Володимир Рогов тепер теж хоче стати обранцем народу на окупованих росіянами територіях. Ми трохи дослідили його життєвий шлях, і виглядає, що до вигадки з снігурями він дійшов цілком логічно. Ще донедавна Рогов закликав людей покинути Запоріжжя, бо, на його думку, саме українці окупували російську землю, а не навпаки. А також заявляв, що вся Запорізька область мріє стати частиною Росії. Я хочу, щоб Запорізька область опять стала цвітущим краєм, каковим вона завжди була в составі великої єдиної Росії. Раніше він очолював Слов'янську гвардію, молодіжну організацію, яку заборонили за пропаганду війни, насилля і кремлівські наративи. Ця організація також проплачувала розміщення бордів з Путіним в Україні під час виборчої кампанії в Росії. Рогов був одним з організаторів Запорізького антимайдану, акції з російськими прапорами, георгіївськими стрічками і проросійськими наративами. Вже у 2014-му Рогов втік у Росію, де провів прес-конференцію та заявив, що в Україні його нібито викрадали та допитували. Пізніше Рогов засвітився на антиукраїнській акції у Москві, де перебував після втечі з України. Божі люди теж хочуть трохи політичної влади. У списках кандидатів у депутати на фейкових російських виборах ми відшукали священника. Це Анатолій Зигар, який вказав місцем роботи храм Казанської ікони Божої Матері. Він служив у храмі села Підгірне Запорізької області. На сторінці храму у біографії Зигаря зазначено, що він вирішив стати священником під час служби в армії, де наприкінці 80-х брав участь у бойових діях. Однак, повернувшись додому, він пішов працювати на Запорізький титано-магнієвий комбінат, а лише потім до Запорізького духовного училища. Зигар має орден Красної Звізди і медаль за отвагу. З перших днів повномасштабної війни Зигар замовчував свої зв'язки з окупантами. Він активно веде сторінку у Фейсбук, де робив дописи про мир та молитву за Україну. Священик встиг побувати депутатом Васильівської райради 5 та 6 скликань. А тепер знов вирішив стати депутатом, однак від Єдиної Росії. 31-річний Артем Терентьєв з Саратовської області РФ теж хоче стати депутатом на окупованій українській землі. Він – освободитель, якого окупанти заслали на Запоріжжя, щоб, за його словами, охороняти Запорізьку АЕС і новий регіон Росії. Кандидат описує, що він служив у армії, через що не зміг здобути вищу освіту, тож переважно працював водієм. У 2021 році він вступив у партію «Єдина Росія», а тепер бачить себе депутатом у одному з українських міст. Серед досліджених нами так званих кандидатів ми помітили багато освітян, які раніше працювали в українських школах та садках, а тепер активно просувають російські наративи юним українцям. Ось, наприклад, Олена Шапурова, яка 20 років працювала в промисловому економічному коледжі Мелітополя і, здавалося б, не мала жодних політичних амбіцій. Та після окупації її призначили так званою міністеркою освіти всього регіону. Тепер Шапурова займається русифікацією школярів та студентів у Запорізькій області. Жінку нагородили орденом. «Это було як во сні», – описує Шапурова свою зустріч з Путіним. Тепер жінка хоче потрапити до фейкових законодавчих органів. Вместе ми зможемо все, наша матушка, наша Росія. 36-річна Юлія Ваченкова багато років працювала ведучою на телеканалі ТВ «Бердянськ». Однак після окупації погодилась співпрацювати з ворогом і керувати командою на ТРК «Свободний Бердянськ». Тепер вона не тільки займається пропагандою, але й виступає на російських концертах, присвячених Кримській весні, Дню Побєди тощо. Часто буваємо на передовій, виконуємо ребятам, які сьогодні захищають нас, які приближають нашу Побєду, виконуємо їм свої авторські пісні. Коли бачиш ці очі, рождаються пісні, рождаються не просто пісні, я би навіть сказала, молитви. Тепер Ваченкова готується до виборів та має надію отримати місце в одній із фейкових рад. Я Романіченко Наталія Олександровна. Беру на себе временне виконання обов'язків глави Васильівської адміністрації.
І ще одна молода жінка, яка вирішила перейти на сторону ворога. 30-річна Наталія Романіченко, яка вже понад рік вважає себе очільницею окупованої Васильівки. Тепер жінка хоче стати й представницею Єдиної Росії. До окупації жінка була акторкою, знімалась в українських серіалах та була власницею модельної агенції для дітей у Запоріжжі. Однак вже у лютому 2022-го жінка допомогла ворогу захопити Васильівку. Завдяки їй окупанти змогли встановити свої блокпости, зміцнити оборону та створити перешкоди для контрнаступу ЗСУ. Українські слідчі встановили, що жінка організувала техніку для російських військових, а також залучила працівників своєї фірми до ремонту і фарбування техніки, нанесення символу «З», надання додаткових запчастин тощо. За таку діяльність їй загрожує до 15 років позбавлення волі за держзраду. Далеко не всім із досліджених нами колаборантів та посіпак російського режиму оголошено підозри українськими правоохоронцями. Ми змогли знайти лише декілька таких підозрюваних. Хоча очевидно, що більшість з них вже багато часу були проросійськими активістами, та на це, на жаль, ніхто не звернув увагу. Дякую, що подивились це відео. Поширіть його. Ми маємо знати в лице ворога та його поплічників.